Вже чверть століття громадська організація багатодітних сімей «Амма» діє на теренах Харківщини. Один з основних її принципів – наповнити життя дітей радісними подіями, знаннями, творчістю та позитивним спілкуванням. На святкуванні дня народження «Амми» побували і наші кореспонденти. У всіх цих матусь в залі по троє і більше діточок. Вони мають своє коло спілкування і завжди знають, куди звернутися по допомогу. Адже багатодітних сімей Харкова підтримує громадська організація «Амма», якій виповнюється 25 років. Разностороння допомога, разностороння можливість розвитку. Кожна сім'я, яка приходить в організацію, вона може розвити в собі те, що вона хоче. Близько 9 тисяч сімей в області мають статус багатодітних, розповідає Юлія Ібрагім. За її словами, це велика цифра. Асоціація допомагає багатодітним сім'ям вирішувати питання працевлаштування, проблеми юридичного характеру, піклується про дозвілля та додаткове навчання дітей. Це дополнительне заняття по англійському язику, підготовка до школи, підготовка до ЗНО. Це дуже актуально зараз в наше час, тому що багатодітній сім'ї достатньо складно підготовити всіх своїх діток на должному рівні із-за фінансових проблем. Ми максимально стараємося зробити так, щоб це було комфортно для сім'ї. Із зали лунає музика. Маленький Святослав сидіти на місці не хоче. Він соромиться наших питань і ховається за матусю. У хлопчика є старші братики і сестричка. Оксана розповідає, що бути багатодітною мамою зовсім не складно. Ми дивилися в літньому лагері, ми були, що навіть 5 дітей – це не напряжно, що достатньо легко справитися, якщо правильно підходити до образування дітей, до спілкування з ними. Не замикати, не заставляти все время сидіти на одному місці, а дозволяти їм рухатися, як всім здоровим, подвіжним, шустрим дітям. І ми вирішили з мужем на третє. Під час святкового заходу кращі співробітники та члени асоціації отримали нагороди від обласної адміністрації та обласної ради. Почесну відзнаку та грамоти вручив заступник голови Харківської облради Володимир Скоробагач. Він також передав слова вітання від голови області Юлії Світличної. Найкращими побажаннями, її двері завжди відкриті, вона завжди рада вас бачити. Вона теж дуже добра, вона дуже роботоспособна і дуже любить дітей. Володимир Скоробагач побажав організації та кожній сім'ї окремо бути дружніми, цілеспрямованими, енергійними та щодня дарувати радість своїм дітям. Наша сім'я буде рости, нас буде більше і більше. А вас знають не тільки в Україні, але й за рубежом. З вами зустрічаються посли. Вас люблять, цінять, допомагають і роблять все, щоб розвивалися і наші діти були умними, красивими. Я вас всіх поздравляю з цим праздником. Наразі організація об'єднує понад 500 сімей, які виховують близько 1500 дітей. Олена Павличенко, Віктор Сєріков. Вечірні новини.